На Львівщині, як і в цілому по Україні, постала невідкладна потреба будівництва сучасних сміттєпереробних заводів нового покоління. На Львівщині їх заплановано 4. Від місцевих органів влади надійшло 17 пропозицій. Одразу 3 компанії – ТЗОВ Waste Management Systems, ТЗОВ Glasswork Technology та інвестиційно-екологічна компанія ІЕК – готові до спорудження комплексів з утилізації твердих побутових відходів. Відповідно до розроблених Львівською обласною державною адміністрацією графіків громадських слухань, 26 червня в приміщенні Поздимирського НВК відбулися громадські слухання щодо будівництва такого сміттєпереробного заводу за межами села Поздимир. Питання потенційного будівництва сміттєпереробного заводу на околиці села не залишило байдужим багатьох поздимирців. У фоє навчально-виховного комплексу їх зібралось більше сотні. Люди різного віку, освіти та соціального стану, молодь і статечні селяни. На громадські слухання від Радехівської районної влади прибули голова Радехівської районної ради Марія Климочко, головний архітектор району В'ячеслав Парійчук і начальник управління розвитку економіки та інфраструктури райдержадміністрації Віталій Бордун. З власної ініціативи на слуханнях були присутні депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля та депутат Радехівської районної ради Василь Жук. Сільський голова надав слово начальникові департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської облдержадміністрації Марії Сухій. Ми сьогодні до вас приїхали від обласної державної адміністрації, представники департаменту архітектури, департаменту екології, разом з представником інвестора. Для чого? Вже півроку в Львівській обласній державній адміністрації працювала комісія з вибору найкращих інвесторів, які могли би збудувати завод, сміттєпереробний завод на території області. І склалося так, що в нас зараз є 2 ділянки, які вже потенційно придатні для будівництва такого заводу, але 3 інвестори. Чому 3 інвестори? В зв'язку з тим, що вони були якось дуже добре представили свої інвестиційні пропозиції, і не хотілося когось ображати, тим більше в тій ситуації, що на території області потрібно 3-4 таких заводи. І вирішили таким чином об'їхати ті території, ті ділянки, які є потенційно можливі для будівництва таких заводів, для того, аби людям розповісти, довести інформацію про цей проект. Що це за проекти? Проект – це є сучасний сміттєспалювальний завод 5-го покоління, який вже багато років, більше 30 років експлуатується в Європі, саме в Польщі, в Німеччині та в інших європейських країнах. На нинішній час Україна зіткнулася із серйозною проблемою в плані раціональної утилізації твердих побутових відходів, наголосив у своєму виступі директор інвестиційно-екологічної компанії ІЕК Ольгерт Тімофеєв. Територія, яка зайнята побутовими і промисловими відходами, на Україні дорівнює території Кріт або під нашою Кіровоградською області. Можете уявити, яка це ділянка. Значить, ну я говорю, що з них 20% – це побутові відходи. Немає заводів, які займаються сучасною переробкою відходів. Значить, є один сміттєспалювальний завод, який побудований в 70-х роках. Він знаходиться в Києві, це завод «Енергія». Але це просто пічка, яку кидається сміття. Ольгерт Тімофеєв ознайомив учасників слухань з технологією сучасного сміттєпереробного заводу, який пропонується будувати на околиці Поздимира. Що собою уявляє технологія спалювання? Значить, заїжджає машина, розвантажується відразу, воно зважується, проходить радіаційний контроль, чи немає там радіоактивних елементів. Якщо вона є, то вона розвертається і від'їжджає назад. А потім сюди в бункер. З бункера краном запускається сюди в горловину і попадає на решітку. В той час, коли воно попадає на решітку, сюди, значить, активовано вугілля, воно знешкоджує викиди, які утворюються. Зворотня вода, яка існує в тому техпроцесі, вона повинна так само очищуватися. Бо перший, скажімо, до того стандарту, ще був стандарт, який не ставив такі умови для зворотньої води. Тобто, скажімо, утворилася вода, от той замкнутий цикл, який йде,
Та вода раніше просто випускалася в каналізацію. Вона несла собі деяку загрозу. Тепер стандарт ЄС вимагає, щоб ця вода знову повернулася у виробництво, але перед тим її треба просто підготувати. І отут от система мікрофільтрації, нанофільтрації, зворотній осмос допомагає якраз зробити так, що та вода, яка повернулася після пару, охолола і знову пішла в процес, вона знову нормальна. Тобто не треба, скажімо, додатково кудись скидати ті води, а вони знову повертаються в роботу. Біля заводу ставиться табло, і ота табличка, яку я показав по викидам, вона в режимі онлайн висвічується. Можна поставити комп'ютер в сільраді або десь в якомусь місті, який буде безпосередньо контролювати цей процес, і кожна людина підійде, якщо хоче подивитися, що ж там робиться, вона може це побачити. Але для того, щоб забезпечити більш якісне спалювання, вибрати треба буде будівельні матеріали, залишки їхні, метал, шкло, щоб воно просто не попадало туди, щоб енергія, яка там для підпалу тої сировини повинна бути, щоб її зменшити. В обговоренні виступила керівник громадської організації Агенція розвитку села Поздимир Мар'яна Кравчук. Саме обговорення здебільшого базувалось більше на емоціях, ніж на аргументах. Однак діалог між окремими селянами і гостями був подекуди конструктивним. А на рахунок сміття, люди добрі, я не проти Поздимира, але дещо завод мусить бути. Я був в Польщі, я був в Італії, я був в Австрії, є ті заводи. Які гарантії для села? Він не збудує той завод і не лишить для села. Він буде працювати на тому заводі 20 років. 20 років він мусить працювати так, щоб його не закрила наша контролююча служба по викидах, щоб йому Європейський Союз дав гроші і для того, щоб цей завод ефективно працював і не поламався. Тому що є інвестори, які кажуть, я вам збудую і завтра поїду, заберу свої гроші. Тут не так. Він носить свої гроші і 20 років мусить працювати, щоб повернути свої гроші, а для того він мусить дуже ефективно працювати з громадою. Друге питання. Звичайно, укладається інвестиційний договір. Звичайно, громада ставить свої побажання. Вам, наприклад, потрібна якась інфраструктура, садок, школа, дорога і так далі. Звичайно, що тут будуть відповідно іти кошти. Інвестор буде будувати завод, але на дорогу, на школу, на садок, на розвиток буде давати кошти державний, обласний, місцевий бюджет. Найбільш дохідливим і переконливим у діалозі селян і гостей став виступ голови Радехівської районної ради Марії Климочко. Чому приїхали в Поздимир? Бо ще весною, в березні місяці, ваш голова приїжджав в район і просив про те, що є пропозиція побудувати завод, і просив, щоб допомогти посприяти у пришвидшенні вироблення віз для того, щоб депутати місцевої ради поїхали в Польщу, подивилися, як такий завод функціонує, і тоді прийняли для себе рішення. Без вас ніхто рішення не прийме. Від вас буде залежати те рішення. Додати дозвіл на будову, виділити ділянку чи не виділити, ви будете вирішувати на місцях. Але є ситуація така на сьогоднішній день, що так чи інакше ми маємо переглядати своє відношення до сміття. Це вже я вам говорю не як урядовець, а як хімік. Тому що так, як ми поводимося зі сміттям, це є злочинно. І будь-яке складування сміття, воно є більш шкідливе, ніж ті способи переробки, які на сьогоднішній день є. Чому? Тому що коли сміття ми складуємо, вони на тих стихійних полігонах, на тих, які є офіційно виділені полігонах, так? Там йде повільний процес брудіння і гниття. І при цьому процесі утворюються оті діоксини, фурани, багато інших шкідливих речовин, які внаслідок того брудіння утворюються. Вони просочуються в ґрунт. Вони не розкладаються природнім способом. Період піврозпаду діоксинів не менше 7 років або й більше. А при високих температурах діоксини, фурани знищуються. Крім того, ми маємо поширення інфекції. Це є тварини, це є миші, щурі, собаки, коти і так далі, та інфекція розноситься. Тому ми з вами збираємося для того, в першу чергу, щоб кожен з вас
усвідомив, що ми маємо перше навчитися сортувати сміття і навчитися цивілізовано підходити до переробки сміття. Це не означає, що має бути завод тут. Буде, не буде, від вас залежить. Ніхто насильно тут заводу ставити не буде. Інвестори мають багато різних ділянок, вони їздять і говорять з людьми. Але якщо ми про ці проблеми не будемо говорити, то ми вже закидаємося сміття. Наші ліси переповнені сміттям, наші околиці сіл переповнені сміттям. Ми мусимо свій підхід міняти. А для того, щоб його міняти, то ви маєте мати достатню кількість інформації. І з цього робити висновок. І ця сьогоднішня зустріч, я так розумію, чому в Поздимирі десь було задекларовано, що є така можливість, але то не означає, що вона буде зреалізована. Але я думаю, що кожному з нас та зустріч піде на користь, бо ми почнемо з вами принаймні прокручувати в себе в голові, що та проблема є, і нам треба кожному міняти підхід до вирішення цієї проблеми.